Застава Корал, також відома як Юго, югославський компактний автомобіль марки Застава, який випускався з 1980 до 2008 року. Створений за взірцями італійських авто Fiesta 27 та 128. Є одним з найпотужніших авто марки Застава. Випускався під іменами Юго та Інокенті Корал. Він також вважався офіційно одним з 50 найгірших авто за всю історію автомобільної промисловості. І цікаво, що перший експериментальний взірець авто Застава Корал зійшов з конвеєра 2 жовтня 1978 року і його подарували особисто Йосипу Брозу Тіто, президенту Югославії. Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося ще одну модельку з журнальної серії польської культове авто. Це Юго 45. Югославська машинка. Ось вона запакована в такому блістері. Написи на різних мовах йдуть. Так, і тут. А зараз ми її розпакуємо. Як я вже казав, європейські журнали серії трішечки якісніші від тих, що в нас були автолегенди. Так що вони досить гарні мають бути, без браку. Ось така машинка. Біла. О, гарненька така. Так, давайте подивимось. Досить гарно виглядає вона. Світлотехніка окремими детальками йде. Тут фари, повороти. Окремими детальками. Є номерний знак. На капоті значок Юго, і тут повітрезабірник на охолодження двигуна пластмасовий, також окремою деталькою йде. Щітки лобового скла, окремі детальки і дзеркало бокового огляду. Ручки на дверях і повторювачі поворотів на крилах профарбовані, просто фарбою. Це є напис Юго написано. Досить гарно зроблені колеса, колісні диски. Вони з прорізами, якраз просвічуються, дуже гарні. Рідко такі йдуть в журнальних серіях. Гарні диски. Ззаду очищувач заднього скла окремою деталькою, стопи окремими детальками, номер є. Протитуманний стопі задній хід профарбовані, вони вилеті разом з бампером і профарбовані просто фарбами. От так само тут ручка на дверях профарбована і кришечка баку. Також просто профарбована. Вилита разом з корпусом. Ось знизу давайте подивимося. Знизу досить простеньке. Видно просто імітацію баку. Газовивідна система, глушник де. І все тут. Є напис Юго 45 Made in PRC і масштаб 1 до 43. Ось так вам буде видно добре. Ось така досить гарненька машинка, гарне доповнення до колекції малолітражок. Мені сподобалось, наприклад. Її подарував колега. Я йому вдячний за це.
А ти подивимось її ближче. Сьогодні у нас на огляді була машинка Юго 45 з журнальної серії «Культове авто», європейська журнальна серія. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!